Хатина майстрині Василини Они знаходиться на околиці села Солоний, тому нам прийшлося добряче попотіти, аби знайти її оселю. Вона, мабуть, вже єдина в усій Україні, хто зберіг давні традиції ткацтва. В юності, у далекому 1965 році, перед Василиною постав вибір – піти працювати на місцевий цегельний завод або до ткацького цеху. Обрала друге, за 3 місяці опанувала ремесло і почала самостійно виготовляти барвисті тонкорунні килими із вовни. Я емоційна така, люблю бігати, вертітися, але... Як і сідаю за цю роботу, то... Але я все рівно на ногах, бачиш? Я натискаю і тут емоції свої. Розтрачую енергію. Цьому верстату майже 100 років. У молодості наставницею майбутньої ткалі була знана далеко за межами Закарпаття майстриня художнього ткацтва Гафія Візічканич. Коли підприємство розформували, Василина Она викупила кросна, за якими трудилася, і почала ткати вдома. З тих пір це її незмінне робоче місце. Коли є замовлення, трудиться за верстатом і по 16 годин на добу. Втім, каже, для неї це швидше відпочинок, аніж праця. Є так, що і 16 годин можу провести. А є так, що не провожу 2-3 дні, десь треба поїхати, десь до дітей, десь по справах якихось. Нам поталанило побачити на власні очі увесь процес створення тканих виробів. Під час нашого візиту майстриня робила накидки для стільців. На виготовлення однієї пані Василина витрачає близько 40 хвилин. Розповідає, що хотіла б передати власний досвід іншим, але зараз це ремесло, на жаль, нікого не цікавить. Я знаю, вроді і були діти, були заінтересовані, сказали, що прийдуть, і потім не приходили. Якби прийшли, я б їх навчила. Мабуть, ніхто не хоче вчитися. Барвисті та яскраві домоткані вироби додають інтер'єру осель автентичності і самобутності. Серед охочих придбати килими і серветки – односельці, знайомі, а також власники меблевих магазинів. Василина Михайлівна каже, замовлень вистачає, зараз має роботу на кілька місяців. Люди охоче купують вироби від закарпатської майстрині в якості сувенірів та подарунків. Мирослав Вербищук, Станіслав Бобузький, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.